В Кіровограді завершили будівництво другої черги соціального гуртожитку для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Розрахований він на 20 місць. Запрацювати має 1 вересня. Про це під час прес-конференції розповів директор міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Олег Краснокутський. Він також повідомив, що з дня на день очікується передання в довгострокову оренду приміщення колишнього ізолятора УМВС міському центру обліку та тимчасового перебування бездомних осіб. Як тільки підпишуть договір, будівлю розпочнуть ремонтувати за кошти із міського бюджету. На роботи витратять близько 300 тисяч гривень. Спочатку ми хочемо, перш за все, привести відповідність, зробити там хоча б там 10-20 спальних місць і хоча б пару кабінетів, де можуть працювати працівники, для того, щоб чогось почати, як з гуртожитком було, а потім вже розвиватись. Бо ми розуміємо, що, вибачте, скоро вже і мухи білі полетять, да? И люди опять будут замерзать на улицах нашего славного города. Так чтобы вот этого не произошло, мы хотим хотя бы с этого начать.